Отже, екологічна катастрофа. Президент України зробив відповідну заяву. В мене таке запитання до вас, пане Іване. Чи має Україна більше тиснути на Російську Федерацію через наших міжнародних партнерів? Дивіться, існує низка міжнародних договорів, прийнятих як в рамках регіонального співробітництва, так і в рамках ООН, яка, власне, регулює взаємовідносини держав по відношенню до екологічних питань. І, звісно, будь-які порушення, які призвели до екологічних викидів чи якихось екологічних проблем, які мають транскордонне значення, ну тобто, коли на території однієї країни щось трапляється, що має якийсь результат на території іншої країни, є відповідні механізми, які встановлені в цих договорах, є процедури як переговорів, так і навіть квазісудових процесів, коли одна країна скаржиться на іншу країну, вважаючи, що проблеми екологічні на території відповідача призвели до проблем на території позивача. Тому загалом це питання дійсно міжнародного публічного права, яка вимагає в першу чергу, як правильно каже президент, зібрати відповідну інформацію. Ну, перш за все, зібрати відповідну інформацію, доказову базу. Потім, яким чином цю доказову базу використовувати, є кілька напрямків. Є напрямки, власне, загальних органів ООН, є напрямок спеціалізованих комісій. Також це питання може підійматися і в рамках Європейського суду з прав людини, бо право на особисте життя включає в себе право на безпекову екологічну ситуацію.